Транспортний парк миколаївських рятувальників поповнився ще однією одиницею спеціальної техніки. Гідравлічний пожежний автопідйомник здатен виконувати аварійно-рятувальні роботи на висоті близько 30 метрів. Вартість автомобіля – понад 3 мільйони гривень. Кошти на придбання виділила міська рада. Водій-рятувальник Володимир Чепелинський не може натішитись новим придбанням. Цю машину чекав з 2006 року. Розглядає з усіх боків та ділиться враженнями з журналістами. Управління можна производити як з місця оператора, так і з люльки. Тобто переключається питання, включається автоматика, і оператор, який знаходиться непосредственно в люльці, вже в близості, на висоті, він чітко бачить, управляє джойстиками, він підводить люльку до того місця, яке треба. Дуже удобно, надіжно, тобто обмежує ризик. Гідравлічний пожежний автопідйомник в керуванні не складний. Транспортний засіб повністю автоматизований. Технічні характеристики дозволяють проводити роботи на великій висоті. Є стріла та телескоп. На сьогоднішній день в Миколаївській області і в місті Миколаєві це єдина сучасна спеціальна аварійно-спасательна техніка. В ближайших гарнізонах така існує в Одеській області, в Дніпропетровській області. Тобто на юзі України їх дві. Тільки у нас і в Одесі. Однією з переваг цього спецавтомобіля, зазначають рятувальники, безпечна евакуація жителів верхніх поверхів. В Миколаєві понад 1500 споруд мають 5 та більше поверхів, 49 будинків – більше 12. Передаю сертифікат на отримання автопідйомника гідравлічного пожежного, я не буду перечислювати всі його технічні характеристики, начальнику управління по чрезвичайним ситуаціям в Миколаївській області Максиму Георгійовичу. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.